знову ж таки величезне бажання. Сподіваємося на фінансування розвитку нашої мережі дошкільних навчальних закладів. У 2017-му 99%, що відкриється новий дошкільний навчальний заклад по вулиці Авангардній, ну, в районі садочка номер 46, так? В районі садочка номер 46, там, де був колись дошкільний навчальний заклад, проводиться зараз реконструкція, так що точно в цьому році він відкриється. На вулиці Вірменській реконструкція бувшого приміщення, бувшого садочка, де тимчасово розміщувався департамент житлово-комунального господарства. Так само в цьому році буде відкрито дошкільний навчальний заклад, що значно розвантажить потребу в місцях в центральній частині міста. Крім того, рішенням сесії міської ради нам передано приміщення по вулиці Шкільній номер 25 управління освіти, де розміщувалася бувша звана санепідемстанція, тепер Держпродспоживслужба. Те приміщення в районі садочка номер 40. Ми маємо величезне сподівання, що і дали бюджетний запит, щоб його реконструювати і там так само відкрити додаткові групи для наших маленьких чернівчан. В перспективі маємо, крім того всього, в 2017 році відкриється реконструйоване приміщення НВК «Берегиня», де зможемо приймати нові групи. Ще в перспективі у нас, знову ж таки, приміщення по Вільшини і по Ольжича. На Вільшинах відкриємо в 2017 році новенький садочок. Це той садочок, який вперше за роки незалежної України буде побудований з нуля. Дуже гарний. Так що сподіваємося, що на 1 вересня точно буде приймати. Свято віримо, що і найбільше прийме наших юних маленьких чернівчан. Так що ми собі розуміли.